Волинські біатлоністи здобули 3 медалі на всеукраїнських змаганнях серед юнаків та дівчат, які сьогодні завершились на Львівщині. У перший день змагань у спринтерській гонці впевнено переміг вихованець Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 Кирило Кульчицький. Волинський спортсмен найкраще відпрацював на вогневих рубежах і в підсумку підійнявся на найвищу сходинку п'єдесталу. Друге місце на цій же дистанції виборов вихованець Володимирського спортивного ліцею Назарій Савонік. А в останній день змагань Назарій Савонік лідирував у середній віковій групі і до свого срібла додав ще й золото.